Параграф 15. буремні роки або Українська революція, 1917 1921 роки, яку подію називають українською революцією. Революція різкі зміни в житті суспільства, які здебільшого супроводжуються утвердженням нової влади законів тощо. Коли 1917 року у столиці Російської імперії Петрограді нині Санкт-Петербург було повалено владу царя, українські партії та громадські організації створили Українську центральну раду, очолив її Михайло Грушевський. Центральна рада обрала український уряд, генеральний секретаріат на чолі з Володимиром Винниченком. У листопаді того самого року було проголошено Українську Народну Республіку. Події тих буремних років історики називають українською революцією. Незабаром становище в Україні загострилося через війну з урядом більшовиків, що прийшли до влади в Росії. В умовах війни довелося настільки впорядковувати внутрішньодержавне державне життя, скільки дбати про оборону. У грудні 1917 року у Харкові більшовики проголосили Україну Радянською Республікою і створили свій уряд. Під прикриттям цього уряду війська більшовиків захопили лівобережну Україну і почали наступ на Київ. За тих обставин Центральна Рада 9 січня 1918 року проголосила незалежність Української Народної Республіки. 29 січня 1918 року поблизу селища Крути на залізничній станції за 130 км кілометрів на північний схід від Києва відбувся бій. Більшовицьким військам протистояло близько 520 вояків, здебільшого київських студентів і гімназистів, які мали на озброєнні 16 кулеметів та одну гармату. Росіяни переважали десятеро, мали бронепотяг та артилерію. Попри героїзм і завзяття, українські вояки не мали шансів на успіх. У сум'яті битви, коли більшовики вже володіли крутами, один студентський загін відірвався від своїх і потрапив у полон. Усіх їх було розстріляно. Цих героїв поховали на Оскольдовій могилі, і на їхню честь Павло Тичина написав вірш. На Оскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних молодих. 8 лютого більшовицькі війська захопили Київ. Як розгорталися подія української революції? За вкрай несприятливої ситуації уряд УНР звернувся до Німеччини та Австро-Угорщини з проханням про військову допомогу. 29 квітня 1918 року владу в Україні перебрав гетьман Павло Скоропадський, та вже всередині листопада проти гетьманського режиму спалахнуло повстання. 14 грудня після зречення Скоропадського було відновлено УНР, проте УНР знову довелося воювати з більшовиками, які розпочали черговий похід на Україну. Ця війна закінчилася перемогою більшовиків. Борхливо розгорталися події і в західноукраїнських землях. У жовтні 1918 року у Львові було створено Українську національну раду, а 1 листопада її збройні загони взяли владу. 13 листопада було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР 22 січня тисячу 19... Дев'ятнадцятого року у Києві відбулося урочисте проголошення злуки об'єднання з УНР та УНР. Тож той день увійшов в історію як День Соборності України. Уже в перші дні уряд з УНР подбав про створення власної армії до лав української галицької армії УГА залучили близько 100 тисяч осіб, готових боронити українську незалежність. Багато воїнів загинуло в боях за Львів 1918-1919 роки. Їхні імена викарбувано на гранітних плитах меморіального комплексу воїнів УГА на Личаківському цвинтарі у Львові. Для увічнення пам'яті про видатних людей та важливі події споруджують пам'ятники. Скульптурні групи, статуї, бюсти, колони, оберізки тощо. Визначні пам'ятники належать до культурного надбання людства, оскільки є мистецькими творами. Які спогади залишили очевидці про події Української революції та Михайла Грушевського. Ім'я Михайла Грушевського в 1991 році названо одну із центральних вулиць Києва. Символічно, що на ній розташовані будинки Верховної Ради та Уряд України. Грушевський уже 27 березня прибув до Києва, і з його прибуттям український рух у Києві зразу відчув досвідчену і авторитетну руку свого керманича. Ніхто в той момент не підходив більше для ролі національного вождя, як Грушевський. Ніхто навіть і рівнятися не міг із ним авторитетом і тією повагою, якою оточувало його все українське громадянство. Дмитро Дорошенко. 1 квітня 1917 року Центральна Рада організувала цю маніфестацію з метою зробити підсумок українських сил у столиці України. Усе свідоме національне українське громадянство вийшло в той день на вулиці Києва. На Софійській площі було влаштовано велике народне віче, на якому виступали з промовами визначні українські громадські діячі. Від імені Центральної Ради промовляв Грушевський. Старий з великою срібною бородою, живий символ незламної волі українського народу, до національного відродження професор Грушевський виступав у перших рядах маніфестантів Павло Хрестюк. Сучасник подій про Грушевського пам'ятає цю залу, переповнену молодою чужою мені і настроями, і говіркою юрбою. Пам'ятаю сиву голову професора Грушевського, який сидів у центрі за столом президії. Пам'ятаю його магічну владу над усією цією незграбною аудиторією. Досить було йому піднести руку з квіткою білої гвоздики, що прикрашала стіл, і з зала вмовкала.